Вітаємо вас на каналі V&J Production. Сьогодні ми підготували для вас смачний та цікавий спосіб запекти рибу під назвою дорадо в солі. Але не обов'язково брати саме цей вид риби. Підходять морські види, бажано які мають найменше кісток. Для початку потрібно підготувати рибу. Виймаємо нутрощі та ретельно вимиваємо рибу всередині. Обов'язково виймаємо зябра, тому що під час приготування вони дають гіркий смак. Але залишаємо шкірку з лускою. Коли риба почищена та промита, то максимально висушуємо її паперовими рушниками. Далі нарізаємо лимон на тонкі шматки і вкладаємо їх всередину риби. За наступним кроком ми зробимо соляну суміш, до якої знадобиться сіль, яєчний білок та трішки води. Усі грамівки будуть в описі до відео. Все додаємо та ретельно змішуємо. Далі на деко вистилаємо шар фольги або паперу для випікання. Викладаємо тонкий шар солі, далі на сіль рибу та накриваємо ще одним шаром солі. Головна умова – це щоб сіль покривала повністю всю рибу і не було жодного отвору, тобто все повинно бути герметичним. Ставимо до духової шафи при температурі 220 градусів на 30 хвилин. Поки риба запікається, то можемо приготувати чудовий салат капрезе, який ідеально пасує до ніжного філе дорадо. Нам потрібно нарізати тонкими слайсами помідор та сир моцарелла, а також зробити заправку. В миску наливаємо трішки оливкової олії, додаємо подрібнені оливки та свіжий базилік. Додаємо трішки лимонного соку, солимо та перчимо. Дістаємо рибу з духової шафи.
Для зручного відкриття соляного куполу поливаємо спиртом та підпалюємо. Так сіль стає крихкою. Але краще вдома цього не робіть, задля вашої безпеки. Беремо ніж або ложку і оббиваємо сіль з країв. Якщо все правильно зробити, то має знятися суцільним шаром. З риби знімаємо шкірку та подаємо тільки філе. Воно має дуже легко зніматися з кісток та буде дуже соковитим. Далі робимо презентацію. На тарілку викладаємо салат капрезе та поливаємо запашною заправкою. Усім смачного! Якщо вам сподобалося відео, то напишіть про це у коментарях, ставте лайки та тисніть на дзвіночок.